Рекордна кількість смертей від коронавірусу в області. Як нашкодило довкіллю Олександрійське сміттєзвалище та куди діти старі монети? Цими та іншими актуальними новинами поділимося з вами сьогодні. Вечір добрий. Рекордну кількість смертей з початку пандемії зафіксували минулої доби на Кіровоградщині. Від ускладнень захворювання померли 14 жителів області. 10 людей з Кропивницького району, 2 з Олександрійського району, по одній людині з Голованівського та Новоукраїнського районів. Загалом це люди віком від 50 до 80 років. Смертність в регіоні від початку пандемії перевищила 1000 осіб. Ситуація з COVID-19, в тому числі в Кіровоградській області, з кожним днем стає більш напруженою, тому що ми наближаємося до того рівня, що, можливо, перейдемо в іншу зону епіднебезпеки, а це стосується не лише зонування, а й тих карантинних обмежувальних заходів, які будуть більш жорсткими для нашого населення. З автомобільного мосту неподалік Олександрії злетіла вантажівка. Подія трапилася вночі в селі Звенигородка. Порожня фура з Миколаївської області прямувала на Полтавщину. На значній швидкості лівим переднім колесом вантажівка наїхала на роздільний бордюр. Після удару автівку відкинуло праворуч. Вона знесла частину огорожі і злетіла з мосту. Тягач зазнав значних ушкоджень. Водій травмувався. Порушень ніяких ПДР не виявлено. Під час спілкування з потерпілим встановлено, що вибух здійснився переднього колеса, після чого автомобіль тягач «Вольво» злетів у кювет. Потерпілий на даний час знаходиться в Олександрійській центральній міській лікарні. Діагноз його встановлюється. 5 швидких апаратів подачі кисню придбали в центральну міську лікарню у Кропивницькому за кошти міського бюджету. Обладнання американського виробництва забезпечує подачу кисню від 2 до 60 літрів за хвилину. Його розмістили в новоствореному терапевтичному відділенні міської лікарні. Наразі тут заповнені всі ліжкомісця – це 10 реанімаційних та 21 стаціонарне. Обладнання відразу почали використовувати. Вони нам дуже потрібні. В нас їх було 2. Спочатку при відкритті цього відділення. Але зараз вони нам необхідні. Ці апарати – це тисячі людських життів, які ми ще можемо спасти завдяки цьому обладнанню. Завдяки цим апаратам відбувається подача зволоженої повітряно-кисневої суміші під високим потоком тим хворим, які особливо нуждаються і яким не вистачає центральної подачі кисню, тобто до 20 літрів, що робить наша центральна киснепостачальна можливість від бочків нашої кисневої, від кріоциліндрів. 2 роки Олександрійське сміттєзвалище забруднювало навколишні землі та ґрунтові води. Це завдало державі збитків на понад 2 мільйони гривень. Такого висновку дійшла екологічна інспекція та прокуратура відносно майже дворічної діяльності приватного підприємства. Якої саме шкоди завдало сміттєзвалище, Євгенія Ніколаєва розкаже. Сміттєвий полігон за 8 кілометрів від Олександрії. Приватне підприємство, що ним опікувалось 2 роки, не виконало жодних інвестиційних зобов'язань. Це спричинило забруднення ґрунтових вод. А після 2-місячної пожежі ситуація вкрай погіршилась. Тож влітку міськрада розірвала з підприємством угоду і призначила нового утримувача. Зважуючи всі ці обставини і зауваження з боку екологічних служб, які нас перевіряли, а також звернення громадян, ми вимушені були провести новий конкурс. Конкурс виграло підприємство «Екотрансервіс 2021». Це підприємство «Олександрія Еко-2019», воно не приймало участі в конкурсі. Через забруднення земель та підземних вод правоохоронці порушили кримінальне провадження. В ході досудового розслідування на території вказаного сміттєзвалища за участю спеціалістів Державної екологічної інспекції було відібрано відповідні зразки, за результатами яких проведено екологічну експертизу, згідно висновків якої встановлено забруднення ґрунту та підземних вод, що створило небезпеку для довкілля. Вище вказані протиправні дії вказаного підприємства призвели до збитку державі на суму понад 2,2 мільйони гривень. Новий утримувач сміттєзвалища наразі усуває наслідки попереднього господарювання. Нам залишили хороше наслідство, скажімо так, після себе, де нова
Підприємство, яке орендує на сьогоднішній день, розгрібалося там більше місяця, щоб більш-менш навести порядок. На сьогоднішній день є проблеми там ще, не всі питання вирішені, але вони, можливо, не так скоро, як нам хотілося, але вони рухаються вперед. Чи дійсно згубно вплинула робота колишнього утримувача на навколишнє середовище за попередні два роки, встановить суд. Туди обвинувальний акт Олександрійська прокуратура вже направила. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Вир думок. Новий мурал у Кропивницькому. Автор стінопису – художник і тату-майстер з Одеси. Над композицією з друзями, волонтерами працював три дні. Зобразили мурал на паркані дитячої обласної лікарні. У центрі композиції – морський бог Посейдон, який керує думками на кшталт того, як вправляється із водною стихією. А вже завтра активісти анонсували появу нового муралу в центрі Кропивницького. На містян чекає поцілунок. Вже не гроші. Монети номіналом 1, 2, 5 та 25 копійок у магазинах не приймають вже понад рік. Тому частіше вони лежать без діла у скарбничках українців. Але знайти їм корисне застосування можна. Ми в редакції назбирали кілька кілограмів монет. На що їх витратили, Марія Тарасенко розкаже. За них вже нічого не купиш. Майже у кожного в кишенях та гаманцях і досі є монети, які вийшли з обігу. От і у нас в редакції їх назбиралося кілька кілограмів. Але не поспішайте їх викидати. Зараз ми покажемо, як непотрібні копійки обміняти на гроші. Вивели дріб'язок з обігу для того, аби зробити готівкові розрахунки зручними. Тепер здати їх можна лише в державні банки. Туди й прямуємо. Ці монети вийшли з обігу ще 19-му році, але ми їх приймати будемо до 30 вересня наступного року. Тобто, якщо у вас є ці монетки, не викидайте їх, приносьте до банку. По-перше, ми їх поміняємо вам на еквівалентну суму, і друге, ми відповідаємо за те, аби передати ці монети до Національного банку для утилізації. Монетки по 25 копійок ми будемо приймати до 30 вересня 2024 року. Копійки ми завчасно розфасували, аби скоротити час підрахунку. Кожен номінал касир по черзі засипає у лічильник монет і запаковує. У нас вийшло 579 гривень. Ці гроші з колегами ми вирішили передати на благодійність ветеринарно-реабілітаційний центр захисту тварин БІМ. Гроші для хвостиків ми переказали через термінал Приватбанку на картку керівника організації. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Тож не поспішайте викидати монети, що вийшли з обігу, а візьміть приклад з нас і спрямуйте ці гроші на добрі справи. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Я ж бажаю вам затишного вечора. Побачимось. Усім привіт! Ще тепліше буде у п'ятницю 5 листопада. Дощі синоптики не прогнозують, але буде хмарно. Вітер змінить напрямок на південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області в день коливатиметься від 13 до 18 градусів тепла, вночі 6-10 градусів з позначкою плюс. У Кропивницькому в день очікуємо 15-17 градусів вище нуля, вночі плюс 8, плюс 10 градусів. А далі ми знову відчуємо колюче похолодання, тож утеплюємося чаєм, котами і шапками, у кого що є. До зустрічі на вітрі!